Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole čísla 1. 20, 30, 40. 20, 30, 40. 4 машини, 40 машин. 4 авто. 4 машини. 40 авто. 40 машин. 18, 19, 20. 18, 19... 20. Це будинок номер 50. Тобто є це будова будинок або дом число номер 50. 50. 30, 40, 50. 30, 40, 50. Дві машини, 20 машин. Дві авто. Машини. 20, 20 машин. Мені 40 років. Мам 40 років. Три авто. Чотири машини. 40 авто. 40 машин. 50 студентів. 50 студентів. Є то число 20. Це номер 20. Три студенти. 30 студентів. Троє студенти, 30 студентів. Je to stavba, budova číslo 50. Це будинок номер 50. 10, 20, 30. 10, 20, 30. 20, 20, 30, 30, 40, 40, 30, 30. 40, 40, 50, 50. Перфектно.